success. Stop Russian brutality! Stop Russian brutality! Stop Russian brutality! Stop Russian brutality! Це постер «Stop Russian Brutality». В лютому Promote Ukraine започаткувала кампанію «Stop Russian Brutality». Це кампанія флешмоб для того, щоб підняти свідомість у Європейському Союзі стосовно того, що Росія веде себе брутально не тільки по відношенню до України, а по відношенню до всього Європейського Союзу. Сьогодні ми робимо маніфестацію біля Європейського парламенту для того, щоб продовжити, для того, щоб дати людям знати, що Росія сьогодні продовжує ескалацію на українсько-російському кордоні. Не відводить війська, як обіцяла. І в будь-якому випадку Росія прагне або заморозити конфлікти, або зробити їх гарячими. Що також у Чехії, також у Болгарії сьогодні висловлюють свою стурбованість втручанням Росії у суверенітет і територіальну цілісність цих країн також. Росія не тільки втручається на територію України, і Україна сьогодні стримує російську агресію, а Росія втручається у Європу з дезінформацією, кібератаками, атаками фізичними на території Європейського Союзу, на території НАТО. Повільно країни починають це усвідомлювати. Борель поїхав в Росію, Бореля принизили, і Європейський Союз трішки прокинувся, але незважаючи на те, продовжується будування Nord Stream 2, Північного потоку 2. Тому наша мета – це постійно тримати це питання на адженді євродепутатів, на адженді європейських країн і політиків Європи. На 1, 2, 3 піднімаємо. 1, 2, 3! Перший, що ще було скрою? Але потім вже не знаю, чому це було. Там такі